Наслідки масштабної аварії на вулиці Антоновича в Києві, обмеження на столичних мостах та святкування старого нового року. Про це і не тільки розкажемо в СТН. Добрий ранок. Масштабна аварія на теплотрасі в середмісті. Близько 19-ї години на вулиці Антоновича 176 під проїжджою частиною стався порив труби міської тепломережі. Діаметр пошкодження – 1 метр. Комунальні служби оперативно відреагували на подію, воду зупинили вже за 15 хвилин. Утім, через витік гарячої води вулицю затягнуло густим туманом. Транспортний рух ввечері був ускладнений. Під асфальт задніми колесами потрапило маршрутне таксі. Рятувальники евакуювали 4 пасажирів. Також евакуювали 3 пасажирів тролейбуса. Ніхто не постраждав. Далі по схилу вода спустилася до торговельного центру «Оушен Плаза» та затопила нульовий поверх. Атріум центру затягнуло парою. Як стверджують очевидці, охорона була розгублена. На даний момент відомо про 9 постраждалих, утім, тяжко травмованих від аварії немає. Усім надали медичну допомогу. Аварійною вона не вважалася, оскільки вона пройшла випробування літній період, і вона вже пропрацювала от пів зими фактично, тому попереднє, що фізичний знос труби став причиною цього пошкодження, але всі перевірки перед цим вона проходила. Магістральна мережа, на якій сталася аварія, була збудована у 1987 році. Влітку під час гідравлічних випробувань пошкоджень на ній не знайшли. Ремонтна бригада «Київтеплоенерго» працювала на місці пориву тепломереж біля метро «Либідська» усю ніч. Скільки потрібно часу на ремонт пошкодженої ділянки, наразі невідомо. Утім, як запевняють у КМДА, жоден будинок у Голосіївському районі не залишиться без гарячої води та опалення. Їх підключать до інших мереж теплопостачання. Частину дороги, яку підтопило, обіцяють засипати, а всім постраждалим виплатити компенсації. Для оперативної роботи з ліквідації аварії в КМДА створили спеціальну комісію. Біля входу в Ашан стікала вода. І зараз теж вивчається штабом комісія, яка створена з цього приводу, питання охоронних зон і питання відповідності будівництва ДБНам, відповідності охоронним зонам теплових мереж. Прорив був один. На сьогоднішній день Київ має більше 2000 кілометрів теплотрас. Довгий час інфраструктура не ремонтувалася. Починаючи з 2017 року, триває масова реконструкція застарілих мереж. Вже тоді замінили 35 кілометрів водогону. Торік у Києві відновили 135 кілометрів труб. Також у 2019-му в столиці стартував проєкт відстеження стану теплотрас за допомогою тепловізорів, встановлених на дрони. За добу один прилад відстежує до 50 кілометрів мережі. Від аварій на теплотрасах не застраховане жодне місто у світі. Подібна аварія вчора сталася в американському Нью-Йорку. Аварія водогону на Бродвеї біля Лінкольн-центру призвела до значно більших наслідків, ніж порив труби в Києві. Там затопило кілька станцій метро. 3 гілки нью-йоркської підземки закрили на окремих ділянках. Утворилася тиснява, також паралізувало рух наземного транспорту. До ліквідації підтоплення, як у метро, так і на вулиці, залучили максимальну кількість співробітників. Утім, уникнути незадоволення з боку містян не вдалося. Припускають, що причиною аварії став порив у 100-річній трубі. У Києві шукають 17-річного Андрія Марченка. Ще 20 грудня він пішов із дому та не повернувся. На зріст хлопець 1,73 м, худорлявої статури, має світлорусяве волосся та татуювання на долоні у вигляді смайлу. Був одягнутий у темно-зелену куртку з капюшоном, джинси та салатово-червоні кеди. Якщо бачили підлітка, повідомте на 102.
На двох столичних мостах від сьогодні обмежать рух через поточний ремонт на Північному, на переправі до Троєщини. Працюватимуть сьогодні з 8 ранку до 5 вечора. Закінчити планують до вечірніх годин пік. А на Південному мосту рихтуватимуть старі деформаційні шви і покриття біля них у напрямку станції метро Видобичі від сьогодні і до четверга з 12 до 20. А також із 8 вечора 17 січня до 8 вечора 19 січня. Через ремонт колії на вулиці Привокзальній від сьогодні до 17 січня раніше завершуватимуть роботу трамваї номер 8 та 29. Останнє відправлення 8-го трамваю від станції метро Лісова о 22:36, а від метро Позняки о 23:30. Останній рейс 29-го трамвая від Лісової о 22:40, а від Бориспільської о 23:30. Також зі змінами вночі курсуватимуть деякі тролейбуси із 20-ї хвилини по півночі до 5:20 ранку. Тролейбус номер 93Н курсуватиме від вулиці Чорнобильської до залізничного вокзалу Південний, а 94Н – від проспекту Курбаса до залізничного вокзалу Південний. До звичних маршрутів тролейбуси повернуться уже вночі 17 січня. У Києві кількість хворих на грип та ГРВІ зросла майже на 10%. За минулий тиждень зареєстрували більш ніж 6 тисяч хворих, причому 4 тисячі з них – це діти, переважно школярі. Утім, за словами лікарів, інтенсивність епідпроцесу нині є нижчою за базову лінію. У січні кияни зможуть безкоштовно скористатися послугами пересувного флюорографа. Він працюватиме із 10 до 17 години. Усі охочі після обстеження отримають довідку з результатами та кваліфіковану консультацію лікаря-фтизіатра. Працюватиме установка протягом місяця у 8 районах столиці. Адреси дізнатися можна на сайті КМДА. Центр альтернативного озеленення Києва продовжує онлайн-резерв різноманітних саджанців. Акцію з роздачі деревець волонтери проводять уже вдруге. Усе для того, щоб збільшити кількість дерев у столиці. Починалося все з того, що засновник проєкту висадив біля власного будинку кілька дерев, згодом цим зацікавилися лісові господарства, і в результаті почалася їхня співпраця. У 2018 році організація роздала 7 тисяч рослин. Спочатку усім охочим, а згодом змінили форму і створили попередню реєстрацію. Нині отримати саджанці можуть лише ті, хто зареєструється через інтернет. Роздаватимуть рослини у березні. Зараз йде реєстрація у нас на сайті, потім ми повідомимо, причому ми не будемо вже обзвонювати, там, писати вайбер, просто розмістимо інформацію про анкетування в себе на сайті і на сторінці Facebook, щоб люди самі відслідковували це все. Розмістимо інформацію, люди мають заповнити анкету і там вже ж ознайомитися з правилами отримання, з правилами створення зелених насаджень і там, з елементарними технологіями догляду за ними. Зараз ми теж вже маємо майданчик, де це буде відбуватися, ну, але де це саме буде і конкретна дата і час буде повідомлена, ну, вже дуже близько до того моменту. Сьогодні в Україні святкують Старий Новий рік. Ця традиція виникла через різницю між старим і новим стилем календаря. І пов'язане це передусім із тим, що держава дотримується Григоріанського, а церква – Юліанського. Люди ж звикли, що Новий рік в Україні припадає на Василя, тож ретельно зберігали традицію. До слова, Старий Новий рік відзначають не лише на пострадянському просторі, а й у багатьох європейських країнах – Сербії, Чорногорії, Македонії, Греції, Румунії, німецькомовних кантонах Швейцарії, деяких землях Німеччини і навіть у британському Вельсі. І на цьому поки що все. Наступний випуск новин о 8:30, а даними про затори просто зараз із паралельної студії готовий доповнити інформаційну картину мій колега Руслан Вінніченко. Руслане, тобі слово. Так, Олександро, скажу не лише про затори, а ще й про ДТП. Звісно, вони продовжують в місті ставатися, адже трафік зраночку дуже-дуже жвавий.